Тарифи на послуги опалення зросли, тож рівнян вчаться економно витрачати теплоресурси. Для когось варіантом для економії стало встановлення теплового лічильника. Наприклад, Григорій Зарічнюк, голова СББ-забудовник, проживає в трьохкімнатній квартирі на вулиці Шевченка, 73, у Рівному. У 2011 році мешканці його будинку встановили лічильник на тепло. Коли була муніципальна програма, ми стали під муніципальну програму, зібрали кошти з будинку, це все стоїло, програма стоїла 67 тисяч, громадяни фактично заплатили 12 тисяч. За цей місяць рахунок, у нас так би я заплатив би 439, це я по лічильнику заплатив. Якби без лічильника за таку ж площу, я б заплатив би 580. Проте не всі рівняни встановили теплові лічильники на початку опалювального сезону у своїх будинках. Наприклад, Мирослав Черній проживає у Рівному на вулиці Набережній, 22, в трьохкімнатній квартирі. Чоловік за тепло сплачує фіксовану ціну. За жовтень прийшла квитанція з рахунком 716 гривень. Це на три особи, трьохкімнатна квартира, 60 квадратів. За минулий місяць рахунок за теплопостачання Мирослава Чернія суттєво відрізняється від рахунку Григорія Зарічнюка, хоча обидва вони мешкають у трьохкімнатних квартирах з однаковою кількістю прописаних у них людей. Після отримання рахунків Мирослав Черній разом з мешканцями свого будинку вирішили встановити лічильник, адже вважають, що це допоможе їм зекономити. Ми будемо встановлювати лічильник на будинок за програмою 50/50 міською. Влада нам в цьому допомагає, місто. Зараз йдуть якраз перемовини з нашими сусідами, щоб скинутись інші 50% від вартості цього лічильника і буде встановлювати. Ми вирішили запитати рівнян, чи встановили вони теплові лічильники та чи його наявність допомагає зекономити. Є. Він дуже багато бере газу. Я одна живу, було так, що 600 метрів кубічних воно брало в зимові дні. То це мені так і не вигідно. Мої діти мають багатоповерхівці лічильник, уже давно поставили, давно, вже декілька років, років з 5, напевно. Платять майже в половину менше. Є. Я довольний, що є лічильники. Економія. Так. Економія тепла, економія оплати. Воно, звичайно, економить. Я спалюю чи там грію те, що мені потрібно. Те, що не потрібно, виходить в повітря, воно не треба. Вже є. Будинок вирішив створити оце ОБСЄ і поставити лічильник, принаси, щоб економить. А ось чи вам встановлювати тепловий лічильник у своєму будинку, вирішуйте самі. Валерія Степанова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.